Вітаю! Час новин на відкритому. У студії Вікторія Вахрушина. І про події понеділка дивіться далі у випуску. Новий штам коронавірусу у Великобританії. Всесвітня організація охорони здоров'я закликала європейські країни посилити заходи безпеки. 3 кілометри маршруту і лише 4 тролейбуси. 73 роки тому у Дніпрі відкрили першу тролейбусну лінію вокзал «Міськрада». Червоний стоп, зелений руш. Для маленьких пішоходів Дніпра провели урок про безпечну поведінку на дорогах. Понад 2000 дітей пільгових категорій отримали святкові подарунки. У Дніпрі підсумували акцію «Миколай про тебе не забуде». Вітання з минулого. У музеї літературне Придніпров'я експонуються вітальні листівки минулого сторіччя. Тепер про це та інше більш детально. Чергове випробування. У Великобританії діагностували новий штам коронавірусу. Про це повідомив прем'єр-міністр країни Борис Джонсон. Недугу виявили в декількох регіонах країни. Там заразилася понад 1000 людей. Головний санлікар наголосив, цей штам вірусу поширюється набагато швидше, ніж вже відомий. Тому в країні запровадили найвищий рівень обмежень і понад 16 мільйонів британців зараз сидять вдома. Найсуворіший локдаун у Лондоні та на південному сході Англії. Крім того, скасували усі послаблення на свята. Мы введем ограничения в наиболее пострадавших районах, особенно в Лондоне. Это новый уровень опасности, четвертый. Жители этих районов должны не покидать дома. Ни основные магазины, тренажерные залы, развлекательные заведения будут закрыты. Работать нужно из дома. Жители районов четвертого уровня не должны ночевать вне своего дома. Встречаться в общественном месте можно только с одним человеком из другой семьи. Через новий штам ковід в Об'єднаному Королівстві Всесвітня організація охорони здоров'я закликала європейські країни посилити заходи безпеки. За даними відомства, понад 10 аналогічних випадків недуги вже зафіксували в Данії, Нідерландах, Австралії та Італії. Тому уряд Німеччини зараз ініціює закриття кордонів Євросоюзу для британців. А деякі країни вже призупинили авіасполучення з Великобританією. На тиждень повністю закрили повітряні кордони Естонія, Ізраїль, Швейцарія, Туреччина, Чехія, Бельгія, Італія та Нідерланди. Національний локдаун в Польщі. Щоб стримати коронавірус, уряд Польщі ухвалив рішення про тритижневий карантин з 28 грудня по 17 січня. Про це заявив міністр охорони здоров'я Адам Недзельський. Напередодні Нового року закриються готелі, гірськолижні траси, торговельні центри. Працюватимуть лише продуктові магазини і аптеки. Обмежать в країні і пересування громадян з 19-31 грудня до 6-1 січня. Усі, хто приїде до Польщі на організованому транспорті, зобов'яжуть пройти 10-денний карантин. Натомість ситуація в Україні нині краща, аніж в Європі. Плюс 598. Стільки нових випадків коронавірусу виявили на Дніпропетровщині за останню добу. Про це повідомляють в обласному департаменті охорони здоров'я. Найбільше інфікованих у Дніпрі – 241. В Україні ж за попередню добу зареєстрували 6545 хворих. За даними МОЗ, в антилідерах – Київ та Одеська область. Загалом з початку пандемії занедужали більш як 970 тисяч українців. Понад половина вже одужали. За минулий тиждень було виявлено 70 тисяч 327 випадків захворюваності на коронавірусну хворобу. На відміну від позаминулого тижня, де було 78 тисяч 712. Я вам хочу повідомити, що це вже третій тиждень поспіль. Ми бачимо зменшення кількості виявлених випадків. Вокзал «Міськрада». Так називалась перша тролейбусна лінія Дніпра. Її відкрили 73 роки тому. Тоді в місті були лише 4 тролейбуси і 3 кілометри маршруту. Нині їздить 185 рогатих 400 кілометрами. Тролейбусну історію Дніпра досліджували журналісти відкритого. 73 роки тому саме з цього місця у Дніпрі рушив перший тролейбус. Саме тут бере початок перша тролейбусна лінія міста – вокзал «Міськрада». Людмила Семидоцька прийшла працювати у депо в 1958 році. Каже, тоді там було 30 людей. Жінка була і кондуктором, і майстром, і водієм. Та більш за все любила саме керувати тролейбусом, який називала «Ластівкою». Розповідає, електротранспорт тоді був дуже популярним. Весілля, хватались друг за друга, тролейбус йде,
а он висит на этом на подножке, и за него еще кто-то ухватился. И висит. На крыше сидели даже. На крыше люди сидели. По лестнице забиралися. Надо чим-то було доїхати до роботи. Людмила пропрацювала в депо майже півстоліття. Зізнається, за роботою сумує. Нині посиділа за кермом сучасного тролейбуса. Звісно, там рулі були дуже тяжкі. От вони ж на гідравліці, і його не розвернеш, не повернеш, особливо на поворотах. Людей дуже-дуже багато в тролейбусі, і на тролейбусі навіть, і все. І на поворотах, то я навіть другий раз бувало таке, що я просила мужчин, щоб мені допомогли викрутити цей руль. Валентина теж пам'ятає старі тролейбуси. В депо прийшла 23-річною і досі працює. Були от МТБшки, але ми вже на них не працювали, тому що їх вже списували. А потом пошли мы на ЗИУ-5, вот эти вот синенькие. Потом пришли ЗИУ-Шкоды чешские, потом ЗИУ-9. Ну а сейчас уже все новее и новее. Конечно, легче водить, но дело в том, что сейчас такое движение, что едет впереди, не знаешь, повернет тут, не повернет. З роками популярність тролейбусів у Дніпрі не зменшилася. Тобі це не вигідно, звісно, тут тролейбуси. Маршрутки дорогі для нас. Маршрутка ходить, але вона дуже наповнена людьми. Людей багато, тут менше людей. Тут безпечніше. Він дешевше, він комфортніше, він чище. Запустити тролейбуси у Дніпрі планували ще з 30-х років 20-го століття. Та першу тролейбусну лінію відкрили аж в 1947 році за маршрутом вокзал-міськрада. Вона налічувала всього 6 зупинок та була завдовжки 3 кілометри. Тоді маршрутом їздили 4 тролейбуси. У 1948 році цю колію тролейбусну продлили, так як і планувалося, до парку Шевченка. І, власне, з цього розпочалась історія тролейбусного транспорту, яка продовжується і по сьогодні, тому що особливо вже в 70-80-ті роки дуже активно розростався у нас тролейбусний парк, збільшувалася частина колій, тому що будувалися нові житлові масиви в місті, і, відповідно, необхідно було зв'язувати їх транспортно з центром міста, і таким чином з'явилися у нас основні тролейбусні лінії, які по сьогодні функціонують. Нині дніпровські тролейбуси щодня привозять 600 тисяч пасажирів. Зараз в нашому місті працює 22 тролейбусних маршрута. В місті у нас 185 тролейбусів. Із них 96 тролейбусів – це низькопольні, сучасні тролейбуси. Длина тролейбусних маршрутов порядка 400 км. Длина контактной сети 217 км. У нас в день работает 110 тролейбусов. Відтак, за рік у Дніпрі тролейбуси перевозять понад 33 мільйони пасажирів. Олександра Філь, Євген Куденцов, Василь Самовар, Сергій Язовський, Hope News, телеканал «Відкритий». Для гарного настрою та святкової атмосфери Дніпром почали курсувати два новорічні трамваї. Обидва ходять першим маршрутом від залізничного вокзалу до транспортного університету. У кожному трамваї по два вагони. Вони прикрашені світлодіодними гірляндами та тематичними картинками. Святково вбраними трамваї їздитимуть містом до 20-х чисел січня. Вартість квитка незмінна – 6 гривень. Дети в восторге, люди в восторге. На выходных родители привозят детей для того, чтобы просто покататься. Дальше, я думаю, у нас город устраивает праздники для пассажиров. И будут Дед Мороз, Снегурочка, будут поздравлять детей. Обережно море. У Дніпрі на вулиці Софії Ковалевської через порив труби водопостачання протягом дня стояла вода біля школи номер 69 та прилеглих будинків. Вона навіть дісталася вулиці Калинової. Аварія сталася вночі 20 грудня, кажуть місцеві жителі. Проте аварійна бригада з'явилася вранці понеділка. Комунальники працювали протягом всього дня. Кажуть, попередньо порив стався через пошкодження труби. Через це у будинках 71А, 73 та 75 було відсутнє водопостачання. А в деяких знижений напір. 71А, в домі нету води. От я прийшов з роботи сьогодні цілий день, нету води. Звісно, відразилось. До кінця дня буде устранено ця аварія і встановлено водоснабження. У домах прилегаючих понижене давлення. Характер повреждень я не готовий зараз вам сказати якийсь. Ну, нічого сверхъестественного в цьому нету.
Крилаті гості. До служби порятунку Дніпра надійшов незвичайний виклик. Мешканці багатоповерхівки у спальному районі Дніпра поскаржилися на незрозумілий писк та гуркіт на балконі. Рятувальники демонтували обшивку балкону та знайшли там майже 500 кажанів. Рукокрилих гостей ДСНСники помістили в картонні коробки з отворами і передали до центру реабілітації кажанів «Фельдман Екопарк» у Харкові. 2 в 1. Серед українців стають популярними медіатори. Вони допомагають вирішувати сімейні конфлікти. Ці спеціалісти виконують роль посередників між парою, розв'язуючи психологічні та юридичні проблеми. Медіаторка Анна Просвєтлова каже, деякі подружжя в процесі перемовин навіть відновлюють стосунки. За її словами, медіаторство ефективніше, ніж суд, бо пара сама домовляється між собою. Найчастіше звертаються, аби вирішити, як після розлучення опікуватися дітьми та сплачувати аліменти. Вирішують медіатори і конфлікти між бізнес-партнерами. Наприклад, там на всю сім'ю одна є нещасна квартира, що з нею робити? І ми за неї там деремося, воюємо. Вот это к медіатору. Якщо є задача, наприклад, там розібратися в имущественном, в наследственном спорі, да, вот это к медіатору. Да, хорошим побочным эффектом у медиатора является то, что часто стороны действительно начинают лучше слышать друг друга, действительно начинают более тепло друг с другом общаться. Безпечна дорога для маленьких пішоходів. У Дніпрі до Дня Святого Миколая провели безкоштовний урок для юних городян. У центрі уваги були правила дорожнього руху. Спершу юнакам та дівчатам розповіли про дорожні знаки та їхні значення. А потім діти перевірили свої знання на практиці. На занятті в місцевій автошколі побувала і знімальна група відкритого. 10 км в час. А тепер нужно что сделать? Замедлиться и уже с маленькой скоростью продолжать движение к нашему светофору. Поехали, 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 потихоньку, потихоньку. Незвичний урок в автошколі Дніпра. До Дня Святого Миколая інструктори провели для юних дніпрян безкоштовний урок. На ньому розповіли про основні правила дорожнього руху та як себе убезпечити від надзвичайних ситуацій. Прийшов на заняття і 12-річний Михайло. В автошколі ізучали дорожнє движення і велосипедні дорожки. Ми строго по указанням знаків робили движення по всій території. Було дуже цікаво. Пані Ольга сама навчається в автошколі. Каже, розуміє, як важливо знати правила та розуміти дорожні знаки. До навчання долучила і 5-річного сина. Це важливо, тому що діти ж і в школу ходять, і потрібно знати правила дорожнього рухання, потрібно знати, як де переходити. В автошколі розповідають, такі заняття проводять щонайменше декілька разів на рік, вже другий рік поспіль. Спершу на маленьких пішоходів чекає теорія, а потім закріплення отриманих знань на практиці. Інструктори розповіли, як безпечно пересуватися містом на велосипеді, правильно переходити дорогу та що означають основні дорожні знаки. Спочатку розповіли дітям в нашому учебному центрі об основних моментах ОПДД, о пішохідних переходах, о світлофорах. Після цього одягли на них манішки, вийшли вже на живий реальний пішохідний переход, ще раз подивилися, як правильно його потрібно переходити, чого потрібно опасатися. На заняття до автошколи разом з батьками завітали 15 дітей віком від 3 до 12 років. Марія Требушенко, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Прийшли за документами, а отримали солодощі. У ЦНАПі Кам'янського провели святковий флешмоб. У такий спосіб співробітники вирішили привітати відвідувачів із Днем Святого Миколая. Кожному пропонували цукерки з передбаченнями та вручали мандарини. В установі ця акція – одна з традиційних. У ЦНАПі кажуть, маленькі сюрпризи клієнтам готують практично до кожного свята, аби поєднати приємне з корисним. Ми намагаємося в наш нескладний час, в умовах карантину, підняти настрій нашим відвідувачам. Більшість дійсно дуже задоволені такою акцією, несподіваною. Це завжди приємно, коли такий сюрприз тебе очікує в органах державної влади. Лані досталася, що я сьогодні обрету гармонію, яку я довго іскала. Ну і дійсно сиділа заволочена своїми ділами. Після такого небольшого сюрпризу настроєння піднімається. Пишно відзначили День Святого Миколая у храмовому комплексі, що в селі Китайгород на Царичанщині. Три його храми були збудовані всередині 18 століття. Зараз вони – пам'ятка архітектури національного значення. На святкову службу туди приїхали мешканці навколишніх сіл. Було чимало дітей. Для всіх цього дня були приємні сюрпризи та солодкі дарунки.
У Свято-Успенському храмі, що у селищі Китайгород, у День Святого Миколая – урочиста служба. Храмовий комплекс, збудований у середині 18 століття коштом козацької старшини, кілька століть поспіль – місце духовної сили та натхнення для багатьох мешканців Дніпропетровщини. У День Святого Миколая тут зібралося чимало дітлахів, кожен очікував дива та подарунків. Він приносить подарки і конфети, банани, ананас. Я представляю, що він такий. Ну, з бородою, ну, добре. Та батюшка мій подає. Любочка та уся її родина День Святого Миколая відзначила у старовинному храмовому комплексі. Спочатку відстояли службу у Свято-Успенському храмі, а потім разом з усіма прихожанами вирушили хресною ходою до Миколаївського. Ми вже привикші, тому що ми ходимо в церковь регулярно, а це такий праздник. Поэтому не могли, конечно же, мы его пропустить. Сегодняшний день, день памяти святителя Миколая, Миколаївського чудотворця, мы все зібрались, и люди не тільки із Китайгорода, а із ближніх сіл для того, щоб розділити нашу духовну радість. Три старовинні храми будувалися козаками на совість. Зараз вони є пам'ятками архітектури національного значення. Щоб підтримувати культурні споруди у належному стані, треба кошти. Тому від фінансової допомоги, каже настоятель, не відмовляються. У День Святого Миколая представник наглядової ради благодійного фонду «Майбутнє» та депутат облради Нікіта Касьянов відвідав храмовий комплекс. Приїхав не з порожніми руками. Хочу використовуватися моментом, поздравити вас цим прекрасним днем. С Днем Святого Николая. Самое главное, пожелаю вам крепкого здоровья. Сейчас самое важное. Мира и семейного благополучия. Деткам у нас конфетки. Никита Сергеевич, мы очень благодарим вас за вашу лету. Пусть также святитель Николай и всемилостив Господь, видя ваши жертвы, восполнит их. Маленькі відвідувачі отримали у День Святого Миколая ласощі, а от дорослі – духовну радість. Тут праздник, коли кожен дорослий може показаться волшебником, сделать приятное ребенку. Поэтому для меня это не больше, не меньше, это привилегия. Приехать сюда, увидеть счастливых, смеющихся детишек, ну и также помочь храму, потому что Бог он с нами, Бог он во всем. Надо помогать. Юлія Демченко, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Новорічне диво у кожен дім. У Дніпрі підсумували акцію «Миколай про тебе не забуде». Вона проходить вже 11-й рік поспіль. Понад 100 волонтерів протягом тижня збирали, фасували та розвозили гостинці містом. У цьому році привітали понад 2 тисячі дітей з родини атовців, переселенців, малозабезпечених та багатодітних сімей. Іграшки, солодощі, сувеніри та канцелярію дарували діткам до 14 років. Долучитися до акції та зробити свій внесок у добру справу могли всі небайдужі. По підсумкам цієї акції ми виявили дуже багато волонтерів, які зацікавлені в продовженні праці з дітками такої категорії. Деякі волонтери навіть залишали собі контакти дітей, обмінювалися контактами для того, щоб у подальшому з ними контактувати, їх підтримувати у їхньому житті. Також у цьому році теж збільшилась кількість дітей, які приходять до нас волонтерами з тих сімей, які ми вітаємо. Подарунки для атовців. Сотні дитячих малюнків, вітальні листівки та поробки відправили захисникам на Луганщину. Так маленькі дніпряни, учасники всеукраїнського конкурсу «Лист солдату», привітали військових із Днем Святого Миколая, побажавши їм якнайшвидшого повернення додому. Святкові презенти передали на передову рятувальники Дніпропетровщини та волонтери Українського легіону. Пернаті миколайчики. У неділю поблизу Української антарктичної станції «Академік Вернадський» народилися перші пінгвінята. Про це повідомив Національний антарктичний науковий центр на своїй сторінці у Фейсбук. У двох пар пінгвінів Дженту вилупилося троє дитинчат. Зараз пташенята в сірому пушку. Близько місяця малюки залишатимуться в гнізді, де за ними доглядатимуть батьки. А згодом змінять окрас на звичайний чорно-білий. Первістків пінгвінів науковці назвали миколками. Вітання з минулого. У музеї літературне Придніпров'я показали колекцію поштових карток від нульових до 80-х років 20-го століття. Автори експозиції кажуть, вітальні листівки якнайкраще ілюструють тогочасну дійсність, світогляд, ідеологію та навіть пропаганду. Поряд із зображеннями казкових героїв Діда Мороза та Святого Миколая можна побачити і мрії про космічне майбутнє держави. Музейники сподіваються, виставка надихне відвідувачів дарувати близьким сучасні вітальні картки, які через десятки років також зможуть стати експонатами.
У нас на ганку з'явилася поштова скринька, де кожен може закинути листівку привітання для друга, подруги або просто от звертання до Всесвіту, можна всіх вітати. А ми кожного четверга о 16:00 в прямому ефірі в Інстаграмі на нашій сторінці музейні, до речі, закликаю підписатися на неї, будемо зачитувати ці вітання. Це теж така аналогія зі старими радіопередачами, коли от можна було привітати друга з якимось святом, так можна і у нас. Щедрик, якого ви ще не чули. Оркестр Військово-повітряних сил США привітав українців з новорічними святами оригінальним способом. Музиканти на камеру заспівали один з хітів української народної творчості – пісню «Щедрик». Відео виклало в Фейсбук посольство США в Україні. Диригентка оркестру полковник Христина Мур-Урутія привітала українців з прийдешнім Новим роком та Різдвом. Вона підкреслила, «Щедрик» добре відомий у Сполучених Штатах. Адаптована пісня «Carol of the Bells» – одна з найулюблених американцями. Коли у 1921 році український національний хор відвідував з гастролями Сполучені Штати, американського хорового диригента Петра Вільговського захопила одна з їх пісень «Щедрик» – українська пісня-колядка композитора Миколи Леонтовича. Вильговський казав, пісня нагадувала йому дзвони, тому він вирішив перекласти її на нову версію англійською мовою, яку виконували під час новорічних свят. Сьогодні ж пісня «Carol of the Bells» – одна з найулюбленіших та найвідоміших різдвяних пісень у США. Поганяли м'яча. На Дніпропетровщині стартував традиційний зимовий футбольний турнір пам'яті Максима Білого. Цьогоріч у змаганнях беруть участь 30 колективів. Їх поділили на три групи. На вихідних на стадіоні молодіжного парку Дніпра помірялися силами команди «Дзержинець» і «Новомосковськ». За футбольними пристрастями спостерігав і наш В'ячеслав Куліш. Футбольні клуби «Дзержинець» і «Новомосковськ» вже добре вивчили один одного, тому перший тайм пройшов у рівній та напруженій боротьбі. Ніхто не хотів поступатися. Однак краще своїми шансами все ж скористалася команда з Кам'янського. Переломний момент у матчі відбувся перед самою перервою. Після розіграшу кутового капітан ФК «Дзержинець» Сергій Пономаренко ударом головою вивів свою команду вперед 1-0. Переломний гол, я думаю, забив перший. Повели немножко. Чуть легше стало. Могли пропускати першим. Це футбол. По перерві футболісти «Дзержинця» швидко закріпили свою перевагу, ще двічі забили у ворота команди «Новомосковськ». На це гравці новомосковської команди нічим не змогли гідно відповісти супернику і змирилися з поразкою. Та ну, як ви бачили перший тайм, то перший тайм, я думаю, ми могли б і вести, забити б пару моментів, і гра б сложилась по-другому. Ну а так, що второй? Ну, первый там вратарь чуть-чуть, ну, бывает. Ну, до этого и выручил, конечно, не будем брать на него всю вину. Ну, а второй эмоции у пацанов все, поникли. І гра отак от пішла. Футбольний матч завершився із рахунком 3-0 на користь «Дзержинця». Для команди з Кам'янського ця перемога стала першою на турнірі пам'яті Максима Білого. Попередні дві гри завершилися для них не так гарно. Одна нічия і одна поразка. Команда якби нічого не зіграна. Понятно, є недостатки, не вистачає зіграності. Ну, в принципі, результатом доволі. І моментами ігри теж якби в зимній період показують де-то якісь комбінації. В принципі, отримали удовлетворення. Футбольному клубу «Дзержинець» лише півроку, але команда має потенціал і перспективи, говорять в управлінні молоді та спорту Кам'янської міськради. Мені, як руководителю спорту в місті, дуже приємно, як голові федерації футболу, приємно вдвойні. Тому дуже хочу, щоб ці зимові турніри, в яких участвує «Рапід», участвует команда «Дзержинец», «Олимп» играет в Кубке Кудрицкого. Хочу, чтобы они успешно выступили вот этот промежуток зимний. И уже весной попали в плей-офф и боролись за выход в финал. Команда з Кам'янського зараз веде боротьбу одночасно на трьох футбольних фронтах – на турнірах пам'яті Максима Білого і Миколи Кудрицького та у другій лізі чемпіонату Дніпропетровщини. До нового року футболісти «Дзержинця» проведуть ще кілька поєдинків. В'ячеслав Куліш, Олександр Вернегоров, Опенньюз, телеканал «Відкритий».
На Гаваях прокинувся вулкан Кілауея. Він один з найбільших і найактивніших. На острові вже оголосили червоний рівень загрози, бо виверження викликало землетрус магнітудою майже 4,5 бали. За інформацією сейсмологів, ситуація розвивається швидко. Попіл, ймовірно, вже незабаром дістанеться населених пунктів. Тому мешканців закликають захищати очі та дихальні шляхи. Раз на 400 років мешканці Землі стали свідками унікальної астрономічної події – злиття планет Юпітеру та Сатурну. Так звану нову Віфлеємську зірку, кажуть науковці, можна легко побачити на нічному небокраї, без спеціального обладнання. І навіть сфотографувати або ж зняти на гаджети. Для цього треба знайти місце з безперешкодним оглядом неба, наприклад, у полі або парку. Явище унікальне, кажуть астрономи. Востаннє ці дві небесні величини сходилися приблизно 800 років тому. Спостерігати за небесними світилами можна буде ще протягом 4 днів. Такими були новини на цей час. Якомога більше вам позитивних емоцій. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. Залишайтеся з відкритим та не перемикайте.